дум-метал – різновид важкого металу, що сформувався у 80-х роках 20-го століття. Саме в цьому жанрі грають іспанський гурт «Ідол», який завітав до нас у Чернігів. Перший свій концерт в Україні відбувся у рамках «Грінкор Дум Стоунер Паті» 19 квітня в обласному молодіжному центрі. Всього на концерті співало три гурти – «Фекаліті», «Кіплерс» та «Ідол». Іспанців у Чернігів запросив Олексій. Він розповів нам історію знайомства з гуртом. Ми з ними познайомилися в Барселоні, це їх рідне місто. І я побував на їх концерті, побачив, що це цікава група, актуальна, яка грає цікаву музику. І ми вирішили подивитися, чим буде їх можливо привезти в Україну, щоб на них подивилися наші люди. На своїй батьківщині хлопці не дуже популярні, адже це андеграундний напрям у музиці. Тому вони звикли грати перед невеличкою аудиторією. Кажуть, що нема різниці, скільки людей приходять на їх концерти. Важлива енергетика, яку ці люди спрямовують на сцену. Зазвичай ми граємо в невеликих залах. Ми андеграундні. Публіки на наших концертах буває небагато, не більше 100 людей. Тому ми звикли грати для невеликої аудиторії, і нам не важлива кількість глядачів, аби люди були зацікавлені тим, що відбувається на сцені. На концерти приходять різні люди, але частіше за все вони віком від 30 і вище. Вони вже записали два диски, і в кожному небагато пісень, але всі вони досить великі, і на фестивалі зіграли все, що в них є. У кожному альбомі ми співаємо про щось нове, цікаве. Перший наш альбом був про грецьку міфологію, а другий – присвячений жінкам, які були невинно вбиті в їх селищі під час полювання на відьом. Традиційно на рок-концерт музиканти запізнюються, але цього разу все інакше, адже вони прийшли раніше, а от глядачі запізнилися. На початок завітало небагато людей. Ми дуже часто їздимо на подобні концерти. Тернопіль. Да. По всій Україні. Решта глядачів підтягнулася лише на сам кінець, аби подивитися на хедлайнерів концерту «Гурт Ідол».